Вітаємо! В ефірі «Чисто Ньюс». І з вами Ірина Георгіївна Супонару. Та Стьопка Казань. Судді антикорупційного суду отримали зарплати від 35 до 199 тисяч гривень. Така відмінність їхніх зарплат показує, хто із суддів з корупцією бореться, а хто очолює. Маруся Звіробій приєдналася до команди Порошенка. Тобто тепер, якщо на засідання партії «Європейська солідарність» посадити їх з Іриною Геращенко у різних куточках залу, можна отримати ефект істереозвуку. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко, який раніше публічно посварився з Володимиром Зеленським, перепросив його. Нагадаємо, що мер Черкас мав суперечки з президентом стосовно карантину та коронавірусу. Але після власного позитивного тесту на ковід Бондаренко змінив своє ставлення до Зеленського теж на позитивне. Через крижаний дощ і мороз у Києві вирує ожеледовірус. Як ви бачите, у столиці замість пандемії розпочалася пандемія. Тобто люди втрачають не нюх, а рух. Так, наприклад, Андріївський спуск перетворився на Андріївський сповз. Цей день увійде в історію України як день, коли додому приповзли не лише ті, хто полюбляє випити, але й ті, хто веде здоровий спосіб життя. Мер окупованого міста Дебальцево Ігор Захаревич подарував місцевому дитсадку кухонний віничок для збивання. Цей подарунок дитсадок отримав у рамках програми «Турбота про дітей». Тобто, на думку мера Дебальцевого, головне, щоб діти мали все. Все для приготування омлету. У магазині він віддав за цей подарунок 40 гривень. Але, зважаючи на кримінальне минуле Захаревича, зовсім не факт, що він за цей товар платив. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман опинився у центрі корупційного скандалу. У нього знайшли елітної нерухомості під Києвом на десятки мільйонів гривень. Хочеться зауважити, що площа цього комплексу настільки велика, що коли Гройсмана оголосять у розшук у цьому маєтку, а не по всій Україні, його теж навряд чи знайдуть. А тепер поговоримо про будівництво менших масштабів, аніж у Гройсмана, про велике будівництво України. В ефірі наша постійна рубрика «Рот народу». Всім привіт, Вася, з вами Жека. Коротше, зараз хочу з вами поговорити про президентську Вася програму «Велике будівництво». Вася. Деякі її критикують, Вася, і я розумію, чому. Я теж, Вася, проти великого будівництва. І не тому, що людина, яка все це затіялася, навіть шпателя в руках жодного разу не трималася. Повірте мені, я знаю. Да. Проте я зовсім з іншої причини, Вася. От дивіться. Зроблять дороги, Вася. І що? Якщо наші люди по таких дорогах літають 200, Вася, то що ж буде, коли будуть дороги нормальні? Вася? Не можна, Вася, будувати нові дороги. Посудіть самі, Вася. Ями – це наш з вами порятунок, Вася. Коли їдеш по ямах, воно все розливається і неможливо пити, Вася. А коли буде ровна дорога, нормальна, Вася, людина почне бухати за кермом. Це ж взагалі ні в які ворота не лізе. Тому я категорично проти нових доріг, хоча б тому, що хочу пишатися тим, що будував мій прадід. О. Тепер, що стосується оновленої траси, Вася, на Кривий Ріг. Нащо ви це зробили, скажіть, будь ласка? Нащо ви збудували дорогу на Кривий Ріг? Якщо раніше, Вася, про хрінову екологію в Кривому Розі, Вася, знали тільки в Кривому Розі, Вася, то зараз кожен бажаючий може туди поїхати, Вася, і побачити все на власні очі. З дорогами розібралися, Вася. Тепер, що стосується мостів. Хочу звернутися до киян, Вася, які хочуть новий міст на лівий берег, Вася. У мене до вас питання. Вам що, набридло стояти в пробці по 2 години на мосту Патона або на Південному мості, Вася? Милуватися Дніпром, Вася? Ви що, не романтики чи що? Далі. По всій країні будують сучасні лікарні, Вася. На що воно нам треба, Вася? Те, що в нас в країні нема сучасних лікарень, робить нас тільки сильнішими, Вася. От подивишся на той допотопний медичний заклад, Вася, і думаєш, якщо захворієш, тобі, Вася, тапки. І одразу одужуєш.
Двори вони весь облаштовують, красу наводять. На що це треба? Я, наприклад, замислююсь над долею лебедів з покришок ось. Ви замислювалися над тим, що буде з лебедями з гуми ось? Вони ж не полетять на гумовий юг. Нові школи вони будують. Нащо? Скажіть мені, нащо це треба, якщо курити вася і битися можна за гаражами? Так що не потрібні нам вася ні нові дороги вася, ні нові школи, ні нові мости, ні нові спортивні майданчики. Нащо будувати те, що в нас прийнято ламати вася? А якщо подивитися з іншої сторони вася, то велике будівництво це не так вже і погано. Можна навіть сказати добре. Могло ж бути, як при минулому президенті. Велике нічого, але з таким же бюджетом. А з вами був Жека. Будуйте чітко вася і не косячте. Па-па. Цього року через пандемію відбір на конкурс «Міс Україна Всесвіт» відбувався онлайн. Члени журі оцінювали претенденток за їхніми світлинами. Мені здається, це перший конкурс краси, де вирішальним фактором стала не врода учасниць, а їхнє володіння фотошопом. Корону переможниці отримала Єлизавета Ястремська. Під час пандемії це, напевно, єдина корона, якій варто радіти. Виявлене ще одне ускладнення після коронавірусу. У деяких чоловіків після COVID-19 може виникати імпотенція. І це удвічі сумніше. Ти захворів, дотримуєшся постільного режиму, але не можеш цим як слід скористатися. Іншими словами, у деяких чоловіків може зникнути нюх на жінок. Тому, шановні українці, надягайте маску на ніс, щоб потім його не вішати. Під час онлайн-конференції парламентського комітету культури Литви за спиною депутата, запеклого супротивника ЛГБТ-спільноти, з'явився оголений чоловік. Що він робив у кімнаті депутата-гомофоба – невідомо. Імовірно, цей парламентарій проводив із чоловіком виховну роботу. І наприкінці випуску новини спорту. Міжнародний олімпійський комітет заборонив Лукашенкові бути присутнім на Олімпійських іграх та інших заходах. На що той у відповідь обізвав МОК бандою. Не бачу приводу не вірити Олександрові Лукашенку, адже хто-хто, а він в організованих злочинних угрупованнях розбирається. Ми вважаємо, що Міжнародному олімпійському комітету не варто псувати відносини з екс-президентом Білорусі. Адже наступного року ця людина може показати приголомшливий результат у бігу на довгій дистанції. Це були всі новини на сьогодні. Не хворійте і не падайте на двори. Па-па.